Вітаю, це новинар Віклі. З вами Ігор Яворський. У випуску. В Харкові оголосили вирок проросійському коригувальнику. Ворог збільшує використання дронів-камікадзе під Куп'янськом. На Харківщині формують нові мобільні підрозділи для боротьби з шахедами. Лідери Китаю і Сполучених Штатів зустрілися вперше за останні 6 років. Польські перевізники продовжують блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. Далі про це та інше докладніше. Вперше від початку повномасштабного вторгнення РФ суд у Харкові оголосив вирок проросійському коригувальнику. До довічного ув'язнення з конфіскацією майна засуджений 38-річний харків'янин Денис Панікаров. Саме він навів ракети на будівлю облдержадміністрації в березні 2022 року. Сам Панікаров, що практично власними руками вбив понад три десятки людей, свою провину не визнає і мріє потрапити в Росію за обміном полоненими. Втім, слідство повністю довело факти співпраці підозрюваного з російськими спецслужбами. Їм він зливав інформацію через соціальні мережі. ФСБшних кураторів цікавило розташування підрозділів Збройних сил України та інфраструктурних об'єктів, розповів речник прокуратури області Дмитро Чубенко. Встановлено за переписками, що він був активним прибічником, сторонником Російської Федерації, Російської армії. Він передавав цю інформацію для того, аби йому оформили паспорт Російської Федерації і в подальшому допомогли з переїздом до РФ. Нагадаю, внаслідок завданого московитами ракетного удару по будинку Раду Харкові 1 березня 2022 року загинула 31 людина. Ще одного рашистського коригувальника затримали цього тижня в Харкові контррозвідники. Посіпакою московитів виявився доцент одного з вишів міста. Викладач збирав та передавав російському куратору інформацію про пересування сил оборони та розташування оборонних фортифікаційних укріплень в Харкові. Також фіксував наслідки ракетних ударів по одному з харківських оборонних підприємств, яке окупанти піддавали систематичним обстрілам. Ще одним його завданням було відстеження діяльності іноземних волонтерських організацій. Слідчі Служби безпеки України повідомили російському агенту про підозру в державній зраді. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Московити посилюють атаки українських міст ударними безпілотниками. Спеціальні мобільні підрозділи для боротьби з шахедами формують, зокрема, на Харківщині. Про це повідомив керівник обласної військадміністрації Олег Синігубов. Це мають бути сотні цих мобільних груп. Я вам скажу так. По кожному із напрямків. Північ, північно-східний напрямок, східний напрямок тощо. І ми збільшимо їх в рази. Ось я вам скажу так, за цей місяць лише ми збільшили їх кількість у декілька разів. Стосовно протидії обстрілам Харкова балістичними ракетами, то це питання Олег Синігубов назвав важким, адже час відпуску окупантами ракети типу С-300 до її прильоту становить 30-40 секунд. Українська ППО над цим працює, але конкретика є військовою таємницею. Щодо С-300, досить важке питання. Вкрай важке, тому що час дольоту до нас – це 30-40 секунд. Звичайно, що ми будемо більш захищеними. Коли президент був тут, на Харківщині, він поставив, повірте, конкретні завдання військові саме щодо перекриття нашого неба саме над Харківщиною, саме щодо захисту нашої, відповідно, критичної інфраструктури. Ми над цим так само працюємо, і пасивний, і активний. Захист в тому числі, проте щодо конкретики, на жаль, повідомляти не можна. В Україні одним з ефективних засобів боротьби з дронами камікадзе є нідерландські гусеничні зенітки, більше відомі під назвою «Гепард». 60-ків машин Україні незабаром передасть Йорданія, котра придбала їх в Голландії за 21 мільйон євро. Тепер зенітки для України викупили Сполучені Штати за 110 мільйонів євро. Гепарди використовують для боротьби з літаками, що низько летять, і гвинтокрилами, але в Україні цей комплекс переважно застосовується для боротьби з шахедами. Це дозволяє більш вартісним комплексам протиповітряної оборони, таким як «Петріот», зосередитись на ворожих ракетах, говорить речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Це комплекси, які здатні ефективно знищувати саме безпілотні літальні апарати. Вони знищують і крилаті ракети, безумовно. Але зараз загроза більша саме від шахедів. Ви бачите, що кількість має значення засобів повітряного нападу. Маємо приклад того ж Ізраїлю,
де залізний купол просто не впорався з великою кількістю одночасно летячих на нього повітряних цілей. Так, тому гепарди, які мають автоматичний власне супровід цілі, тобто радіолокаційну прив'язку, скажімо так, до цілі, оптичну прив'язку, вони можуть ефективно знищувати своїми гарматами саме безпілотники. Єдине, що радіус ураження гепардом близько 5 кілометрів, це не є така велика відстань, саме тому гепардів треба просто більше, щоб от такий, власне, круг 4,5-5 кілометрів можемо собі уявити, яка це територія. Ну і треба їх розташовувати таким чином, щоб захищати напрямки, об'єкти стратегічні, об'єкти критичної інфраструктури. Гепарди вже довели у цій війні свою ефективність. Лишається додати, що зараз на озброєнні України стоять зо 30 гепардів, вироблених в Німеччині. Ворог збільшив використання дронів камікадзе під Куп'янськом. Про це в середу повідомив командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. За його словами, попри значні втрати, протягом двох останніх тижнів були знищені 4 тисячі окупантів, російські загарбники перегрупувалися і намагаються наступати на Куп'янськ з кількох напрямків. Ворог ставить за мету повторну окупацію міста, розповів речник командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Щодо Куп'янського напрямку ситуація залишається активною. Ворог перегрупувався, ворог наступає з декількох напрямків на Куп'янськ. Хоче повторно окупувати дане місто, адже це важливий логістичний центр, через який здійснювалося постачання провіанту та боєприпасів ворожої армії під час минулої окупації. На цьому напрямку наші захисники відбили 11 ворожих атак біля Синьківки, Петропавлівки. Було завдано 19 авіаційних ударів, застосовувався весь арсенал ворожої авіації. Це штурмова, це бомбардувальна, це гелікоптери вогневої підтримки. Також було задіяно 25 дронів камікадзе. Здійснено 532 обстріли українських позицій на Лимано-Куп'янському напрямку. Тим часом на лівому березі Дніпра на Херсонщині захисники України починають тіснити ворога. Про це повідомила начальниця координаційного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Відтискання з нашого боку відбувається на лінії від 3 до 8 кілометрів протягом всього узбережжя від урізу води. Лінія фронту сьогодні досить рухлива. Всі заходи, які проводять сили оборони, ми розкривати не можемо, але очевидним є факт, що ворога це притискає. І поки що ми просимо інформаційної тиші з тим, щоб запрацювала наша запланована сентенція, яка дозволить потім відзвітувати про великі успіхи. Заяву Гуменюк в ефірі Радіо Свобода прокоментував капітан 36-ї окремої бригади морпіхів Валерій Прозапас. За його словами, зараз не слід малювати повітряних замків. Ситуацію на лівому березі Дніпра він назвав непростою, адже окупанти добре підготувались до оборони. Ситуація там непроста. Я закликаю всіх не малювати собі повітряних замків. Так, збройні сили, вогневим контролем, діями піхотних підрозділів тощо, аеророзвідкою, дронами працюють на лівому березі Дніпра. Проте казати, що зараз відбуваються якісь стратегічні проривні дії, не можна. Іде просто така монотонна рутина. Кінна бойова робота, яка, я думаю, затягнеться не на один тиждень, а скоріше за все не на один місяць, тому що бойові порядки окупаційної армії дуже добре підготовлені до оборони. Їхня глибина досить серйозна. Сил та засобів у них вистачає. І те, що росіяни і колаборанти визнають те, що там перебувають підрозділи збройних сил, насправді свідчить про те, що вони звертають на це серйозну увагу і відповідно будуть прикладати зусилля для того, щоб там не відбулося стратегічного прориву. Що відбувається на фронті станом на ранок п'ятниці, 17 листопада, доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де українські воїни відбили 4 атаки противника. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії поблизу Білогорівки Луганської області, успіху не мав. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де наші захисники відбили 18 атак противника. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ та
Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи противнику значних втрат. Безуспішними були наступальні дії окупантів східніше Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області. Тут наші воїни відбили 17 атак противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 1140 окупантів, 27 танків, 11 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Це новина Рвіклі. До міжнародних подій. Цього тижня вперше за останні 6 років, починаючи з 2017-го, лідер Китаю Сі Цзіньпін побував у Сполучених Штатах Америки. У Сан-Франциско на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва він зустрівся з президентом США Джо Байденом, котрий наголосив, що обидві країни мають зробити так, щоб конкуренція між Сполученими Штатами і Китаєм не переросла у конфлікт. За словами Байдена, існують питання, які вимагають спільних зусиль для подолання глобальних викликів. Своєю чергою Сі Цзіньпін звернув увагу на необхідність забезпечення безперебійної роботи ланцюгів глобальних поставок, а також уникнення проявів протекціонізму. Він зауважив, що відносини між КНР і США останні півстоліття були напруженими, але для двох країн відвернутися одна від одної – не вихід, зазначив Сі, додавши, що можливий конфлікт між Китаєм і США спричинив би невиправні наслідки, а світ достатньо великий для процвітання обох держав. Про перемовини лідерів КНР і Сполучених Штатів політолог Володимир Фесенко. Економічно Китай зацікавлений не стільки в суперництві США, скільки в тому, щоб зберігалася співпраця, щоб зберігалася глобальна торгівля. Якщо почнеться пряме політичне, а не дай Бог, військово-політичне протистояння, то це може негативно вдарити по китайській економіці, а це вже буде проти інтересів Китаю. Тому, я думаю, Китай погодився на цю зустріч, тому що є торгівельна війна. Її треба, скажімо так, трошки вгамувати. І США, і Китай зацікавлені в тому, щоб знайти певний баланс відносин. Тому що економіки двох країн достатньо щільно пов'язані між собою. І до відкритого, гострого розриву вони просто не готові. Президент США Джо Байден підписав законопроєкт про тимчасові витрати, щоб запобігти закриттю уряду. Однак у документі відсутня допомога Україні чи Ізраїлю. Розглянути об'єднаний пакет законопроєктів, який включатиме допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню та посилення кордону, тепер має Сенат. Зробити це планується після Дня подяки, який в Сполучених Штатах відзначають 23 листопада. Польські перевізники продовжують блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. Головна вимога протестувальників – повернення до системи дозволів на вантажні перевезення для українських водіїв. Україна, своєю чергою, наполягає на тому, що угода про лібералізацію вантажних перевезень ратифікована та погоджена всіма членами Євросоюзу і підписана між ЄС та Україною, а не окремою державою. Тож Україна не обговорюватиме повернення до дозвільної системи. У четвер речник Єврокомісії Адальбер Янз заявив, що повернення системи видачі дозволів українським перевізникам для роботи в ЄС, чого вимагають польські перевізники, неможливо юридично. І насамкінець про наступне. З Куп'янського району наразі евакуйовані 272 дитини. Про це повідомив голова Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. За його словами, вивезти лишилося ще 22 дитини. Евакуювати їх планують протягом тижня. 22 дитини – це 11 родин. Зараз ми ведемо з ними роботу стосовно того, щоб вони якомога скоріше приймали рішення. Ну, ми розуміємо, що ситуація така, що чим ближче ми до фінішу, тим все важче і важче стає пояснювати батькам про таку необхідність, але ми впевнені, що протягом тижня ми зробимо все, щоб дітей в цих небезпечних пунктах не залишилось. Нагадаю, Куп'янський район перебуває під постійними обстрілами окупантів. Крім того, внаслідок погіршення погодних умов та бомбардувань періодично відключається світло. На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі
рясно полити кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Золотарьов, Артем Голуб, Євгеній Подолян, Віталій Дяченко, Костянтин Тюков, Олексій Геренко, Антон Миндар, Володимир Плетньов, Андрій Назаров. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!